Китай створив фонд у 48 мільярдів доларів на підтримку виробництва мікросхем. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Йдеться про третій етап створення незалежного виробництва чіпів у Китаї, покликаного компенсувати технологічне відставання від Сполучених Штатів та налагодити власну розробку мікроелектроніки. Найбільшим акціонером фонду є Міністерство фінансів Піднебесної – 17%. Ще 5 великих банків мають по 6%. Це найбільше вливання коштів у галузь, яка перебуває у стані своєрідної холодної війни між країнами, яка виникла в результаті багаторічного протистояння гігантських економік. І, очевидно, є ще одним кроком на шляху до ймовірного гарячого конфлікту, про можливість якого вже у відкриту заявляють військові експерти. Також фінансова підтримка дозволить збільшити обсяги виробництва чіпів і посилити свої позиції на ринку, який кілька років відчуває нестачу компонентів, що призвело до помітного здорожчання високотехнологічної продукції та автомобілів. Виробництво мікросхем тісно пов'язано зі створенням зброї, а війна в Україні на практиці довела, що це критично важливий сектор виробництва, який може забезпечити перевагу над супротивником і зберегти особовий склад. Згаданий фонд може діяти як компанія з управління активами, беручи участь в акціонерному капіталі як публічних, так і приватних компаній, що виробляють мікросхеми. Це чергове підтвердження, що у Китаї відбувається своєрідний симбіоз приватного бізнесу та воєнних програм. Іншим прикладом масштабної співпраці приватного бізнесу Китаю та військових є виробництво великих кораблів подвійного призначення. Аналітику виклали журналісти британського The Telegraph. У світлі масштабних військових навчань навколо острову Тайвань подається сформований флот пасажирських паромів, який створювався з урахуванням потреб військових. А йдеться про такі судна, як 135-метровий Банк Чуйдао, 164-метровий Бохай Перл або Чангдалонг – цивільний паром, який достатньо великий, щоб перевозити важкі танки та інші транспортні засоби на 2 мотопіхотні батальйони. Одне з місцевих видань відкрито йому дало характеристику, цитую, «одягнений у цивільну оболонку, але має військове серце». Загалом китайські ЗМІ відкрито говорять про залучення цивільного судноплавства до місій Народно-визвольної армії Китаю. Наразі Китай має найбільший військово-морський флот у світі. У своєму огляді Том Шугарт, аналітик дослідницького центру Center for a New American Security, підрахував, що цивільні судна Китаю можуть значно збільшити масштаби військових перевезень, давши йому здатність транспортувати контингент близько 300 тисяч військових та їхній транспорт через Тайванську протоку приблизно за 10 днів. І тайванська, і американська розвідувальні служби повинні почати стежити за ключовими цивільними судами Китаю так само, як вони спостерігають за його військово-морськими суднами. Своєю чергою професор війни та стратегії у Східній Азії кафедри військових досліджень Королівського коледжу Лондона Алессіо Паталано говорить: цивільні пароми є частиною ширшої китайської концепції військово-цивільного злиття, згідно з якою цивільні активи та можливості є невід'ємною частиною загальнонаціональних зусиль щодо національної безпеки. З огляду на вже сформовані можливості та особливості економіки Китаю можна зробити 2 висновки. По-перше, спроба захопити фізично та встановити свій контроль над Тайванем буде у вигляді надшвидкої раптової операції із залученням величезного війська, яке десантують на територію острова після ракетно-авіаційних ударів. Очевидно, що Пекін достатньо вивчив моделі поведінки західного світу та учасників Північно-Атлантичного альянсу, які на прикладі російської агресії проти України показали вкрай повільну реакцію і нездатність ухвалювати миттєві рішення у ситуаціях, які виходять за рамки протоколів безпеки самих країн блоку НАТО. А відтак у Пекіна буде час для маневру, вчинивши агресію і зайнявши територію Тайваню, поставити світ перед фактом. І, зупинивши масштабні бойові дії, увійти у переговорний процес та боротьбу з неминучими санкціями, а це може тривати десятиліттями. Також швидкість критично важлива, оскільки перевезення великої кількості солдатів паромами створює ризик великих втрат у разі ураження суден. По-друге, очевидно, що влада Китаю скористається наслідками руйнування світового порядку, що його спричинив режим Путіна, вчинивши агресію та акти геноциду проти України.
Тут я спираюся на достатньо глибокий і легкий для сприйняття матеріал доктора Андреаса Умланда, аналітика Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень. Статтю опублікувало видання The National Interest, яка так і називається «Як війна Росії в Україні підриває світовий порядок». Автор наводить 5 тріщин, які утворила Російська Федерація у світовій безпеці, серед яких неспровокована агресія 2014 року, нехтування міжнародними угодами, напад на країну, яка була співзасновником ООН, а Україна, на відміну від Росії, справді брала участь у створенні організації, плюс використання статусу постійного члена Радбезу ООН для прикриття своїх агресивних дій і блокування роботи ООН, спрямованої на підтримку України. Риторичне знецінення Росією та практичний підрив міжнародного права, порядку та організації стосується не лише європейського континенту. Це може бути більш небезпечним для слабких у військовому відношенні незахідних країн, ніж для добре захищених держав-членів НАТО або близьких союзників Сполучених Штатів поза НАТО, таких як Японія чи Південна Корея. Інколи забувають, що Україна у широкому порівняльному плані є країною, яка активно бере участь у регіональних і глобальних договорах та організаціях. Багато держав у всьому світі менш закріплені в міжнародних структурах або мають менш потужних партнерів і союзників. Суверенітет і цілісність цих неєвропейських країн залежать навіть більше, ніж України, від функціонування багатосторонніх правил, організацій і угод, на які зараз атакує Росія. Західні та незахідні країни повинні з власних інтересів максимально підтримувати Україну, яка працює над відновленням своєї територіальної цілісності та суверенітету. Вони повинні підтримати Україну в її спробах обмежити та скасувати геноцидні аспекти нападу Росії на Україну з 2014 року, щоб притягнути Росію до відповідальності та розглянути шляхи реформування ООН та світової системи в цілому, щоб запобігти майбутньому зловживанню міжнародними угодами та організаціями для здійснення експансіоністських чи політики геноциду. Отже, стверджувати, що напад на Україну – це частина великого китайсько-російського плану створення багатополярного устрою складно. Принаймні, поки не з'являться чіткі свідчення. А от те, що зараз Кремль і Пекін синхронізують свої дії, сумніву не підлягає. Таким чином влада Китаю може краще планувати свої кроки і проводити міжнародний вплив, і навіть виявляти слушну нагоду для ведення військових кампаній. Пекін, очевидно, може розраховувати і на скоординовані агресивні дії з боку кремлівського режиму для створення вигідної обстановки, у відповідь надавши військову та економічну допомогу підсанкційній Росії.